Усіх вітаємо, любі друзі, в цьому випуску. Легендарний футболіст «Динамо Київ» покинув команду. Ліверпуль зробив офіційну пропозицію щодо гравця збірної України з футболу. Новий нападник «Динамо Київ». Данило Сікан неочікувано повертається в Україну. Друзі, підтримуйте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо із справжньої сенсації. Клуб АПЛ з українцем близький до трансферу Зінченка. Лондонський Арсенал визначився з майбутнім українця Олександра Зінченка. Його вирішили продати. За інформацією журналіста Кріса Антоні, ліверпульський Евертон наближається до підписання Олександра Зінченка. Клуб розглядає його як ідеальне доповнення, щоб принести в команду вкрай необхідний досвід і переможний менталітет, який є у Сашка. Вважається, що ціна трансферу складає близько 14 мільйонів фунтів. Нагадаємо, що у цьому сезоні на клубному рівні Зінченко провів тільки 23 матчі, забив 1 гол та зробив 1 асист. Легендарний футболіст «Динамо Київ» покинув команду. «Динамо» оголосило про відхід з команди правого захисника Валерія Лучкевича. 29-річний гравець перейшов у київський клуб у статусі вільного агента у березні цього року. У складі киян він провів 3 матчі в усіх турнірах, зігравши всього 90 хвилин. Не забив жодного голу та не віддав жодного асисту. Разом із київським клубом, тим не менш, він став чемпіоном України у минулому сезоні. Столичний клуб подякував 29-річному футболісту за час, проведений у команді, та побажав Лучкевичу успіхів у подальшій ігровій кар'єрі. Зі свого боку, ми також дякуємо легенді Лучкевичу. За той проведений час «Динамо Київ» він дійсно був незабутнім. Валерій прийшов, побачив, переміг та пішов, як справжній чемпіон. Але якщо бути серйозними, то насправді цей трансфер показує усю недбалість селекції «Динамо» на чолі з минулими легендами динамівськими серцями, які орудують трансферами в клубі. Те, як Лучкевич, який навіть в колосі не був основним, опинився в гранді українського футболу, це викликає, м'яко кажучи, на дивні думки. Зрозуміло, що постарався в цьому його агент Шаблій, який прилаштував свого клієнта в стан чемпіона. Але сам факт, що «Динамо» легко погодилося на подібну авантюру, свідчить про те, що, мабуть, результати команди для керівництва киян не на першому місці. Любі друзі, якщо теж не зрозуміли трансфер Лучкевича в «Динамо» та навіщо його обрали туди, то поставте лайк цьому відео. Довбик може залишити Рому за рішенням Гасперіні. Італійська Рома планує попрощатися з одним із форвардів під час літнього трансферного вікна. Під загрозу відходу або Артем Довбик, або Темі Абрахам. Обидва футболісти показали нестабільний виступ на полі протягом минулого сезону. І на сьогоднішній день їх одночасне перебування в столиці є неможливим як з ігрових, так і з економічних причин. Новий наставник римського колективу Джан П'єро Гасперіні має намір оцінити перспективи українця та англійця, після чого ухвалити остаточне рішення. Керівництво Роми планує залишити лише одного з цих форвардів. Італійська преса повідомила, що перед новим тренером стоїть непростий вибір. Гасперіні давно зацікавлений у спільній роботі з Темі, але профіль Довбика краще підходить під ігровий стиль фахівця. Відомий український тренер обрав першу лігу замість Єврокубків. Колишній головний тренер Київської Оболоні Сергій Шищенко розповів, чому обрав роботу в Чернівецькій Буковині, а не Олександрії. Цитуємо Шищенко. Всі знають, що мені надійшло декілька пропозицій. Першою вийшла на мене Олександрія, але потім 2 червня з'явився варіант з Буковиною, і мій вибір зупинився саме на Чернівцях. В родинному колі все зважили і дійшли висновку, що варто піти саме на пропозицію Буковини. Спробувати повернути в Чернівці елітний футбол, якого тут не було вже 31 рік. Керівництво Буковини було в мене зацікавлене, вболівальники тут мене також люблять. Всі пазли склалися. Я розумію, наскільки це амбітний клуб. Які очікування від мене у керівництва та чернівчан, розповів Шищенко. Любі друзі, як ви гадаєте, чому Шищенко відхилив пропозицію віце-чемпіона України Олександрії та пішов в першу лігу? Напишіть вашу думку з цього приводу в коментарях нижче під цим відео. Ліверпуль зробив офіційну пропозицію щодо гравця збірної України з футболу. 22-річний український центральний захисник незабаром може залишити англійський Бормут. Українцям вже довгий час цікавиться ПСЖ, але на нього також претендує і інший світовий грант. Мова йде про Ліверпуль. Ліверпуль вже зробив офіційну пропозицію щодо Іллі, запропонувавши 30 мільйонів фунтів стерлінгів та Джо Гомеса Бормуту.
Однак Бормут відхилив цю пропозицію, адже вважає саме пропозицію від ПСЖ більш кращою. Втім, перемовини з мерсисайдцями повинні продовжитися в найближчі дні. Нагадаємо, раніше також повідомлялося, що Забарний може перебратися в лондонський Тоттенгем. І якщо вибирати між цими трьома клубами, то, звичайно, Ліверпуль – це найкращий варіант. По-перше, добре знайома АПЛ. По-друге, більш конкурентний чемпіонат. По-третє, є можливість подальшого розвитку в команді. Ну і по-четверте, немає росіян у складі. Але от, до прикладу, якщо брати між ПСЖ та Тоттенгемом, то краще йти в ПСЖ. Адже Тоттенгем зараз заслабкий та досить нестабільний клуб. Фактично, окрім гучного ім'я, ця команда зараз не сильніша за Бормут. А тому Іллі, на нашу думку, не варто переходити в лондонський клуб. Любі друзі, якщо б хотіли, щоб Забарний перейшов в Ліверпуль та став основним захисником команди Слота разом з Ван Дейком, то ставте лайк цьому відео. Клуб «Сенсація АПЛ» хоче українця за 15 мільйонів євро. 23-річний український центральний захисник Трамбзонспора Арсеній Батагов може цього літа змінити клуб. За інформацією британських ЗМІ, Арсенієм Батаговим цікавиться 4 команди з Італії та Англії. Перш за все, мова йде про римські Лаціо та Ноттінгем Форест, які налаштовані купити українського гравця. Трамбзонспор не розглядає трансфер Батагова за суму нижче, ніж 15 мільйонів євро. Саме Ноттінгем Форест, який минулого сезону ледь не вийшов до Ліги Чемпіонів, є фаворитом на трансфер українського центрбека, який, до речі, незважаючи на попит до нього, так ще й ні разу не зіграв за збірну України з футболу під керівництвом нинішнього головного тренера Сергія Реброва. Металіст 1925 підписує нападника «Динамо». Харківський клуб виявляє інтерес до центрального нападника Пітера Ітодо з албанського «Динамо Сіті». Повідомляє видання «Тато таке». 21-річний нігерієць минулого сезону провів 26 матчів у чемпіонаті Албанії. У його активі 12 голів і 4 асисти. В усіх турнірах форвард має 33 матчі, він забив 21 гол і віддав 5 асистів. Є найкращим бомбардиром клубу. Трансфермаркет оцінює його 1 мільйон євро. І Тодо також є найдорожчим футболістом чемпіонату Албанії з футболу. Екс-нападник Шахтаря Данило Сікан розповів, що рік тому під керівництвом Марина Пушича в Шахтарі постійно були конфлікти між бразильцями та українцями. Цитуємо Сікана. В першому колі ми програли дуже багато матчів через те, що хтось з бразильців не добіг. У нас були конфлікти потім всередині команди між українцями та бразильцями. Бразильці не розуміли, за що вони грають. Ви граєте за Шахтар, не за Бразилію, тут потрібно поважати один одного. Деякі бразильці не дуже поважали українців, заявив екс-нападник гірників. Чесно кажучи, досить дивна заява Сікана. Якщо згадати минулий рік, то саме багато українців піжонили на полі, поки бразильці відпрацьовували в атаці та захисті в матчах Ліги Чемпіонів. Згадаємо Бондаренко, який пішки ходив по полю, чи Коноплю, який взагалі відмовлявся грати, в той час як Кевін, Марлон та Гіналду на собі тягнули мертвий Шахтар в Лізі Чемпіонів. А тому деяким українцям треба спуститися на землю та визнати той факт, що вони посередні футболісти, а не світові зірки, щоб диктувати свої мови. Треба в першу чергу пахати на полі, а не відбивати номер. Але для цього потрібен і відповідний тренер, який буде контролювати цей процес. Пушич же з цим завданням, відверто кажучи, не справлявся. Побачимо, як буде в Арди Турана. А тим часом сам Данило Сікан може повернутися в український футбол. Форвард Трамбзонспор Данило Сікан сказав, що не задоволений своїм ігровим часом в Туреччині. Нападник заявив про те, що для нього було неочікуваним, що Шахтар вирішив його продати. В той же час він заявив, що є професіоналом та буде виконувати вимоги контракту. Відзначимо, що за інформацією деяких турецьких ЗМІ, новий наставник Шахтаря Арда Туран роздумує над ймовірним поверненням Сікана в донецький колектив. Турану подобається манера гри Сікана. Він порівнює його з Давідом Вілією, з яким грав в Іспанії. А тому Шахтар цілком ймовірно може повернути Голеодора у свій склад. Друзі, а чи хотіли ви, щоб Сікан повернувся в Шахтар? Напишіть вашу думку з цього приводу в коментарях під цим відео. Динамо Київ отримала довгоочікуване підсилення. Відразу 3 гравці відправилися у розташування киян на збори в Австрію. Мова йде перш за все за синів Суркіса та Селенко, які приєдналися до основної команди Динамо. Також у список увійшов форвард Динамо Матій Пономаренко. Про це повідомляє Динамоманія. Окрім того, в Австрію відправився і екс-форвард Зорі
Владислав Супряга, який, попри те, що не забував вже 5 років, отримає черговий шанс в «Динамо». Зазначимо, що у зв'язку з ймовірним продажем Владислава Ваната саме Пономаренко або Супряга можуть розпочати новий сезон в основі клубу, враховуючи небажання Гереро грати з «Динамо» та відсутність трансферів з боку киян у лінію нападу. Любі друзі, як ви гадаєте, чи є у Пономаренко або, можливо, навіть Супряги шанси стати номером 1 «Динамо», напишіть в коментарях нижче. А у нас на цьому все. Дякую, любі друзі, за ефір. Ставте, будь ласка, ваші лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!